більш про смартфон із шаленими можливостями? Вхопи новорічну пропозицію! Купуй Life смартфон на базі Android лише за 999 гривень. Разом з шаленим тарифом дзвони цілий рік по 0 копійок в мережі Life та по 10 копійок на інші мережі. Life прагне кращого. Шаленіють від тарифу Life шалений день! Дзвони по 0 копійок в мережі Life та лише по 10 копійок на інші мережі. Плюс 600 смс та 600 мегабайт інтернету безкоштовно щомісяця. Life прагне кращого. Вижимай максимум кожного дня! Дзвони та відривайся з друзями! Відправляй смс-и до схочу! Та френдись у інтернеті! Синку, як прийшов? День? Шалено. Тариф Life шалений день. 200 хвилин, 20 смс та 20 мегабайтів лише за 1 гривню на день. Life прагне кращого. Пишіть про почуття. І ваші смс стануть найдорожчими для ваших коханих. Саме для цього Life дає вам 100 смс за будь-яке поповнення рахунку. Life прагне кращого. Чому ви обрали Life? Бо тут мої друзі. Ми вільно спілкуємось. По нуль в мережі. В Life якісний зв'язок. Та дзвінки на іншій мережі лише по 10 копійок. Так в мене ж смартфон, а Life дає 1200 мегабайт інтернету та 1200 смс щомісяця. Ми впевнені, у нас є те, що потрібно тобі. Обирай Life. Life прагне кращого.